Вітаю вас. Ви дивитесь новини. За добу у Тернополі народилось 17 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 6 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомила медсестра Іванна Барнець. У перинатальному центрі матері і дитини 4 хлопчики та 3 дівчинки, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. Студента першого курсу побив невідомий. Це сталося вчора о 21-й годині. У 18-річного хлопця струс мозку, забій лобної ділянки голови і забій щелепи. Він знаходиться в обласній університетській лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої Стефанія Душак. А за добу лікарі швидкої в області 329 разів виїжджали на виклик і госпіталізували 79 людей. У Тернополі за ніч був 61 виклик і до медзакладів доставили 15 осіб. За словами старшого лікаря зміни Стефанії Душак, люди зверталися через розлади серця, підвищення та зниження артеріального тиску. Акцію «Читаючий двір» проведуть працівники Тернопільської обласної бібліотеки для дітей з 11 до 12 години. Вони вийдуть на вулиці центру міста з книгами із бібліотечного фонду, підходитимуть до дітей та їх батьків і розповідатимуть, що бібліотека може запропонувати почитати дітям та які заходи проводить для них та їхніх батьків. Про це розповіла заступник директора Тернопільської обласної бібліотеки для дітей Надія Чайківська. Якщо брати до уваги найменших діток, то ми їм запропонуємо ось таку книгу-валізу. Зараз у нас літо, багато дітей їдуть відпочивати, і вони з собою в дорогу можуть взяти ось таку невеличку валізу, де є серія книжок про каю, тобто різні історії, які допоможуть дітям весело подорожувати і знайомитися з книгами. Діти завжди цікавляться книжками, коміксами. Тому ми також зможемо дітям запропонувати нові книги, де вони можуть побачити комікси, почитати і подивитися. Це література для дітей трішечки старшого віку, тобто це 12 років і вище. Це ми запропонуємо дітям оцю літературу, яка в нас є тут також на викладці. Ми запрошуємо наших відвідувачів під час літніх канікул відвідувати наші різноманітні майстер-класи. Це і майстер-класи з робототехніки, тобто діти програмують і створюють роботів. У нас відбуваються заняття з комп'ютерної та інтернет-грамотності. У нас також дуже багато цікавих творчих майстер-класів. Це і малювання на склі. Найближчим часом у нас буде майстер-клас по виготовленню виробів з гончарної глини. Проводитимуть акцію на дитячому майданчику біля головного управління Нацполіції області, біля тристороннього годинника та на театральному майдані, каже Надія Чайківська. Акцію «Читаючий двір» працівники бібліотеки організовують щосереди, влітку, 6 років поспіль. Сьогодні студентська футбольна команда «Тернопільпедуніверситет» зіграє зі студентами з Іспанії на чемпіонаті Європи з футболу серед студентських команд, повідомив головний тренер тернополян Василь Евагеш. Матч розпочнеться о 13-й годині за київським часом. Чемпіонат проходить в іспанському Мадриді. Вчора тернополяни зіграли з німецькою командою. Це кадри із матчу. Він завершився з рахунком 1-1. Рахунок гравці відкрили у другому таймі. Гол у ворота німецької команди на 59-й хвилині забив Юрій Заставецький. Він реалізував пенальті. Гол тернополянам забив капітан німецької команди Ролф. Тайми матчу тривали по 35 хвилин. У першому матчі на чемпіонаті Європи тернополяни перемогли студентів з Нідерландів. Рахунок 2-0. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 29 липня. Команда Василя Івагеша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли у команди з Ірпеня з рахунком 3-0. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 13:30. Про свіжі новини вам розповість моя колега Анастасія Чичко. До нових зустрічей!